Всіх вітаю. В ефірі «Твоє місто». З нами сьогодні Святослав Прокопчук, командир підрозділу патрульної поліції, які займаються ударними дронами. Радий вас бачити. Ви були одні з перших, хто зайшов у звільнений Херсон. Маємо відео, яке ви в той день постили в своїй соціальній мережі. І просто хотілося показати його, як воно виглядає, як вас зустрічали люди. Дякую! Дякую! Привіт! Нікого нема? Є ззаді з Донбаса. Слава Україні! Мужики, без насі! Центральна площа Херсона, де були всі мітинги. Я не знаю, ви згадуєте той день, от як це відбувалося, і які були очікування, і з чим ви стикнулися в Херсоні? Ну, бачите, ми як заїхали в Херсон, ніхто не очікував, що так зустрінуть люди. Да? Але це доводить тільки те, що Херсон – це Україна, і проукраїнське місто було, є і буде. Да? Щоб там не ставалося і не було ще в нас попереду. Люди зустріли дуже привітно, і якщо відверто, то ми ледве стримували сльози, да, на очах, бо ж люди хочуть бачити, що наше військо сильне, да, а не там дозволяє собі плакати. Але відверто було так аж моторошно, да, на душі від того, як зустріли. Люди вийшли з українськими прапорами, які вже потім ми, коли на другий день багато з ними спілкувалися, вони казали, що ховали під подушками, ховали там в коморах, будь-де, тільки можна було сховати, для того, щоб в певний момент, коли Херсон звільнять, вийти і зустріти наше військо і показати, що люди якби боролись, та? Бо в кожного боротьба різна, хтось зміг там піти в ЗСУ, хтось не зміг, та? Хтось має там силу волі йти воювати, хтось не має, і це якби є нормальні речі. Тому що якщо взяти навіть партизанів, які були по Херсонській області, то тут і є великий їхній вклад тої роботи, яку вони робили, навіть то, що вони там щось розписували, чіпляли українські прапора, це теж дуже багато психологічно діє. І ми познайомилися з отцем, який, будучи в окупації, проводив все українською мовою. Та, вони співали пісні вечором, збирались українською мовою. Він розказував, як до нього приходили ФСБшники, але він все одно все вів українською мовою. Тому було дуже приємно от таке побачити, що так люди зустрічають. І вони на другий день вийшли також, на другий день. Щоб ви розуміли, більшість людей приходили, просто несли продукти, несли щось солодке, несли нам, да, розуміючи, що в них цього не було, вони несли, тому що вони з усією душею були до українського війська і чекали, коли армія зайде в Херсон. Ці кадри, до речі, я також пам'ятаю, я думаю, що не одна людина в Україні от дуже емоційно на це реагувала, просто згадуючи навіть той спротив і ті дії, які люди в Херсоні чинили, коли заходили російські війська. І тут, тут такі кадри, я кажу, я думаю, що емоції мало хто стримував. Але чим ще кадри показові, бо і ці відео, і фото, де ви на фоні Херсону, вони тоді були одні з перших і так дуже широко розійшлися. Там їх постило і Міністерство оборони України, постили закордонні журнали. Я не знаю, ви, до речі, це от фото робили свідомо для публіки, чи це було просто перше, коли стикнулися з тою табличкою? Дивіться, ми заїжджали дві машини, і я, якщо чесно, проїхав знак Херсон. І вже ми побачили в дзеркалі, що наші стали, і передають в радійку, що підійти, зробимо фото, просто на пам'ять, а там подивимось. Ми не взяли Starlink з собою, відповідно, ми би, напевно, швидше запостили те фото, і вже по дорозі назад
Я пам'ятаю, ми під'їжджали вже, ми приїхали по сад Покровське, бо зв'язку не було, да, зовсім. Причому, що я не міг навіть з супутникового телефону вийти на зв'язок, то я це фото запостив вже між посад Покровським і Миколаєм. Просто ми викинули, що ми, чи я наскільки пам'ятаю, ми його назвали без коментарів. Бо що всі в машині разом приймали рішення, що написати в пості. Наступна ваша точка після цього це був Бахмут. Наскільки все інакше? Під Бахмутом достатньо важко. Ну, ми ще після того трохи були в Херсонській області і в Миколаївській, бо то, що з Херсону відійшли. Вони і з Миколаївської області, але відійшли ж не просто так, а тільки в зв'язку з тим, що наша армія і показала свою силу. Та? І ми працювали ще по Кімбурзькій косі, а вже потім ми поїхали в Бахмут. Бахмут – кардинально інша війна, кардинально інша. Та? Бо якщо тут у нас були відстані 4-5 кілометрів від позицій, то там місцями це 50 метрів, 100, 200, 500, дуже-дуже відрізняється. Відрізняється по кількості арти, да, яка працює по нам, відрізняється і наша кількість арти, яка працює по ним. Відрізняється і то, що ми працюємо ударними дронами в більшості, і питання РЕБу, да, воно там дуже потужно працює, і, от скажімо, за Бахмут ми втратили 2 дрони. Да, ударних. Причому, що якщо брати напрямок Миколаївський-Херсонський, ми не мали таких втрат. А от тут, і як би ми там не підбирали по роботі, ми їх втратили, тому що зовсім не можна себе переоцінювати в Бахмуті. Тобто варто дивитись так реально на речі, що можеш робити, що ні. Я просто пам'ятаю, передивлявся цю інформацію, у вас також був такий достатньо лаконічний пост. Дякую Бахмуту за навчання. Я так розумію, що зовсім інакше все відбувалося, і ви, напевно, отримали якісь інші навички та або розуміння, як з цим всім працювати. Ну, чого так пост написали? Написав, так. Тому що Бахмут дійсно нас навчив, що не можна себе переоцінювати. А що те, що ми думали, вміємо і знаємо по напрямку Херсон-Миколаїв, зовсім не працює в Бахмуті. Ми намагались підібрати години, да, там їх 3-4 дня визначали по роботі РЕБу вночі, бо ми в більшості ударним дроном працюємо тільки вночі, бо він дуже великий, його дуже чутно. Щоб його не було настільки замітно, бо якби в тепловізор його буде видно і в нічник, але не кожен його має, тому і так все розраховано, що тільки робота вночі, плюс більшість спить особового складу, тільки там пости, спешки, якщо ми беремо знову ж Миколаївську область, бо там по-іншому все було. Тому ми працювали вночі. Тут бої йдуть цілодобово. І тут ці моменти десь ми трошки не врахували. Загубили ми дрони у зв'язку з тим, що один, да, це GPS-модуль, як на мене, він не готовий до роботи під РЕБом. Другий, ми вже мали там зовсім інший GPS-модуль, але він був підбитий і якось він там чудом вернувся назад, вже просто впав в нас, і ми його підібрали. Але знову ж це тільки робота з РЕБом, бо ми ніби визначили, що в цей момент нема, але коли почали працювати, все вийшло по-іншому. В Миколаївській області було простіше. Якщо ці години ми визначали, що дрон піднімаємо, все окей, дрон заходив, скидав боєприпас і вертався назад. В більшості ми працювали в автоматичному режимі, тобто ми облітали там 2-3 дні до того, визначили цілі, узгодили їх, запрограмували політ, визначили звідки. То тут дуже приходилось переходити в ручний режим, бо дрон не витягував там навіть з тим дорогим GPS-модулем працювати під РЕБ. Дрони взагалі стали особливістю цієї війни. До цього ж, я так розумію, вони не використовувалися, в тому числі і вами. Як почалася робота з цим всім? Наскільки були готові до їх використання?
Ну, якщо чесно, зовсім не були готові, тому прийшлось так дуже швидко перевчатись, тому що до того я служив в 73-му центрі, морському центрі спеціального призначення, і всю роботу дронів приходилось зробити вручну. Це якби все своїми ногами ми обходили, писали звіти, подавали інформацію, де ми що знайшли, де які СПшки їхні, де бліндажі, де окопи, де якісь склади, якщо була можливість туди дойти і визначити, що це саме склади подавали. То зараз, піднявши дрон, вміючи літати, не потрібно стільки ходити. Да, не потрібно особовий склад наражати на таку небезпеку, тому що дрон робить всю роботу. Раніше ми не мали там жодного дрона в підрозділі, ми мали один літачок, і то у нас одна людина на той момент ним працювала, ну і дуже часто це все пішком. Да, вся розвідка вона проводилась своїми ногами. Зараз цей дрон піднявся, пролетів, потім на великому екрані оператор передивився, все, що він налітав, армія СОС, звірив координати, повносив, і ми маємо всю картинку, яку колись треба було дуже багато часу витратити на це. Щодо ударних дронів, то за цим взагалі майбутнє, тому ми так і рахували, тому що дивлячись, як, знову ж, та, не треба йти там робити засаду, не треба йти робити нальот, тому що якщо ми визначаємо, де проживає особовий склад, знову ж, декілька днів на це потративши, побачивши признаки, побачивши сліди, побачивши особовий склад, порахувавши, там, проконсультувавшись знову ж з сусідніми підрозділами, що вони визначили, бачили, не бачили. Плюс, якщо десь інколи є доступ до РЕР, та, тобто хлопці могли дати інформацію, чи є скупчення телефонів, узгоджуєш ціль, підбираєш боєприпас, тому що у нас дрон тягнув до 30 кілограм, ну і відповідно можна досить потужний боєприпас нести. Ти працюєш по особовому складу, і це зовсім інший результат. Знову ж, зберігаєш цим життя своєму особовому складу. Наскільки в забезпеченні дронами відчувається роль волонтерів і тих, ну, і тієї допомоги, які, яку надають от люди, скидаючись на них? Ну, якщо брати наш випадок, то в нас всі дрони волонтерські. Та? Тобто, самий перший ударний дрон ми зібрали, волонтери нам зібрали частину коштів, все інше ми скинули з хлопцями і просто самі його купили. От наступні, то вже все волонтерські кошти. Тобто нам люди допомагали, бо бачили роботу, ми так намагались її публікувати і збирали кошти, щоб купити дрон, тому що рахували там 2-3 дрони, зробить більше роботи, чим один. Відповідно, і готували так само людей, щоб вони могли в нас розділитись на команди, бо в нас підрозділ невеликий, от, і щоб ми могли працювати. То я так розумію, що ну, потреба в волонтерській допомозі, вона зберігається завжди? Ну, потреба в волонтерській допомозі, вона зберігається в будь-якому підрозділі. Тому що, ну, знову ж, я там беру дуже просто це спілкування своїми хлопцями, з ким ми там раніше служили. І нараз звучить, що Autel нам можуть дати зі складу, Mavic – ні. Та? Але Mavic на порядок краще і більше зробить роботи, чим Autel. Тому без волонтерів не було би в нас армії, та без волонтерів не було би нас. Тому що, ну, знову ж, на початках країна не була готова настільки. І волонтери вдень і вночі вишукували каски, броніки, розгрузки, будь-що, що просили хлопці, і ми це вишукували, відправляли. Тому тут великий вклад в нашу перемогу роблять волонтери. Не знаю, можливо, недоречне запитання, але запитаюся, наскільки вам комфортно? Я ж так розумію, коли існує потреба там в ремонті чи в новому дроні, ви так само звертаєтеся до людей. Наскільки комфортно вам це робити? Мені зовсім не комфортно. Отак відверто вам скажу, мені не комфортно просити якусь допомогу, тому
якби в більшості випадків я її і не прошу. Да, там десь хлопці обзвонять, десь з кимось спілкуєшся, чують, що потрібно, і вже в більшості самі пропонують допомогти. Ну бо то особисто я не можу просити. Хоча я розумію, що це є потреба і потрібно це робити. Навіть в нашій більшості там якісь збори, вони не йдуть від мене, і ніколи це не пишу. Да, там зі мною ми так домовили, що йде погодження про сам пост, да, як ми його пишемо і подаємо. От, але ну я не прошу. Тобто просять, якби в нас там інші люди, ну бо для мене це проблематично. Свого часу йшлося про те, що ну справді країна не була готова, там освоєння дронів відбувалося достатньо поступово, станом на сьогодні всі розуміють їхню необхідність, і постало питання навчання операторів. Я не знаю, чи відбуваються такі навчання, зрештою, чи доречно про це там вголос говорити, не говорити, але от власне навчання операторів для кращого використання і збереження всієї техніки. Ну, я вам скажу, це найбільш необхідна річ перед тим, як давати оператору дрон. І сказати, що ми не губили дрони, ну це неправильно буде сказати. І сказати, що ми зразу їхали на навчання, це теж буде неправда. Тому що ми так само самі вчились, щось читали, шукали відео, консультувались, ходили, дивилися, як хлопці літають на полігоні, помилялись, падали дрони на полігоні, і ударний дрон нас раз впав на полігоні, тому що ми ну просто не прорахували, що може так швидко сісти батарею. І всі ці речі спонукають до того, що навчання обов'язково потрібне. І от навіть зараз, да, ми з вами знімаємо програму, а по суті це є там вже не то, що вільний день, да, а просто вільні години після навчань, тому що всі наші поїхали на навчання, і вони є обов'язково для всіх. Да, ми тепер прийняли, що обов'язково хлопці мають прийти, тому що навіть маючи багато вилітів в бойових умовах, є якісь моменти теоретичні, практичні, які ми не знаємо. І обов'язково навчання вони потрібні. Якщо назвати ударний дрон, то тут такий гірший варіант, бо це ж в більшості саморобні дрони. Да, наприклад, ті, що от в нас ми використовуємо, це саморобні дрони. І таких навчань там, як от 2-3 тижні, немає. Нас, ну, мене вчили це півгодини. Показали, як він літає, я включив відео, зазняв, декілька разів потім перепробував на полігоні, і далі ми пробували в бойових умовах. Ну і в нас вийшло, і ми почали з ним працювати. От таким чином. Тому моя думка, навчання дуже необхідні, і якщо волонтери купують дрони, передають в підрозділ, то я би рекомендував обов'язково перед тим запитатись, чи прийшли навчання. Тим більше, що дуже багато громадських організацій роблять, ну, хлопці, які вміють літати, вони просто об'єднались і безкоштовно вчать. Для військових, поліцейських проводять навчання. Попасти туди є черга, але це і безкоштовні навчання. І обов'язково треба туди відправляти операторів і вчитись. Наскільки ви самі, або можливо вас залучають до таких навчань? Ви ж маєте досвід безпосереднього використання в бойових умовах. Очевидно, він є суттєво більший, ніж просто теоретичні вміння ними керувати. Ну, дивіться, взагалі такі навчання, їхати не їхати, да, залежить і від бійця, і від його командира. Я рахую, що вони необхідні. Відповідно, я доніс до свого командира, що мені потрібно відправити свою групу, та, бо це невеличкий підрозділ для проведення цих навчань. Оскільки ми і так вже показали роботу, і командир якби там з повагою, да, ставиться до роботи і розуміє, що це необхідно, він на це адекватно реагує. І нас також направив. Тому залежить тільки від, знову ж, від бійця і командира, як один донесе інформацію іншому. І тоді можна їхати вчитись. Але це необхідність. І скільки б не було практики, все одно можна знайти те, що ти не знаєш. Я ще мав на увазі, наскільки вас залучають вже як інструкторів?
Ну, дивіться, ми не проводимо навчання самі, да, там по дронах, як для бійців, бо, ну, як на мене, є школи, перше, треба правильно викладати, да, і щоб це було доступно. Друге, ну, нам якось це дуже так важко дається, там дітей ми вчимо, да, коли є можливість, але бійців суто дронами, ну, ніколи не проводили таких навчань. Іншим ми проводимо навчання, да, коли там до нас звертається, але з дронами ні, ніколи не робив. Стосовно технічної складової, яку ви згадували, в тому числі про багато доробок, саморобок, українські розробки, які стосуються дронів, їх доповнень, всього решта, наскільки вони розвинулися за цей час, з вашої оцінки? Ну, я вам скажу, дуже потужно розвинулись. Що розвинулись літачки наші, що розвинулись дрони. Тобто, в більшості це зараз українські розробки. Тобто, навіть той дрон, яким ми літаємо, це львівські контрабандисти. Колись цигарки, десь там Польща, Румунія, а зараз боєприпаси ті дрони таскають. Так само, ну, ударний дрон – це що? Це агродрон, да? Дрон, який може нести якусь вагу. Відповідно, от якщо брати оцей, яким ми користуємося, да, він працює по координатах. Тобто є програма, в яку ми забуваємо координату, він заходить на координату і проводить скид. Ми вже відпрацювали висоту, на якій в нас найоптимальніше попадання. Просто є, щоб не було великого розльоту від точки, яку ми вибрали, і в місце, куди. Тобто точка попадання і точка влучення. Да? В нас розльот, наприклад, там 1 метр. Але ми на невеликій відстані. Не на відстані, а висоті працюємо. Mm-hmm. Все. А так, це наші розробки, і таких розробок є немало. Є у Львові ще одна розробка там з тепловізійною камерою, є в Миколаєві розробляють дрони, є агродрони, є Р-18, який також це українська розробка і працюють. Тобто постійно вдосконалюється, тому що вишукують GPS-модулі, вишукують якісь зміни внести, щоб краще підребом працювали. І от є плюси, да, там того саме Р-18 і того, що я кажу, з тепловізійною камерою. От то ці дві розробки дрон просто так хлопці не дають. Да? Там його не можна просто отримати. Обов'язково проходять навчання, тільки після того дають дрон. І це є дуже правильно, тому що це зменшує втрату дрону. І коли ти прийшов навчання, ти розумієш, які моменти можуть бути. Раз, а два, ну, ти маєш, познайомився за цих 2 тижні з людьми, в яких ти завжди можеш запитатись, якщо твоїх знань недостатньо. Ми починали говорити про Херсон. Ситуація в Херсоні, ну, ми її бачили, знаємо. Зрештою, дії армії змусили росіян відійти і вдалося зайти в це місто. Я, наскільки розумію, ви брали участь у звільненні Лук'янівки. Там була, напевно, інша ситуація. То Київська область. Так, березень місяць, наскільки пам'ятаю. Ну, бачите, там було декілька загонів. Да? Йшов підрозділ патрульної поліції. Йшли білоруси, братство Корчинського. Танчик був, який в реальності нас всіх і спас. Це, наскільки пам'ятаю, хоч ми не знайомі з екіпажем, але принаймні так всі говорили, третій курс нашої Академії сухопутних військ. І от якраз цей один танчик і зробив більшість роботи. Та? Бо ми на початку, як тільки зайшли в Лук'янівку, ще не почався контактний бій, і працювала їхня арта, наші, то ми бігали просто між будинками, щоб якось снаряди по нас не попали. А танчик вийшов, склав їхній танчик, потім підійшов ще один, він склав той. І отак постійно витягував на себе. Ну, хлопці молодці. Та, цікаво було б дійсно з ними познайомитись, бо велика ймовірність, якби не вони, нашої бесіди би точно не було. Тому отак була Лук'янівка. І тут якби всі в комплексі йшли, і всі, може десь якийсь підрозділ я забув, не згадав, але отут об'єднані сили і вибили росіян з Лук'янівки, і вони відступили. Ну,
цій історії про танчик, як ви розказуєте, достатньо просто, хоча, напевно, воно так не було, але варто, напевно, чути нашим європейським партнерам, які все ще дискутують, чи передавати Україні леопарди іншу техніку. А ці бої ви згадуєте, багато інформації є різною про те, от як відступають росіяни і залишають трофейну техніку. Було таке, от ви на таке попадали? Ну, та сама Лук'янівка було, вони лишили техніку і відійшли, ну, бо було страшно, так? Тобто вони не знали кількість нашої сили, ми не знали їхньої, ну і ми перемогли, вони відступили там. Якщо брати, наприклад, Херсонський напрямок, ну, скажімо так, я не попадав, але, знову ж, ті, з ким ми служили раніше, вони попадали, то і міномети лишали, і техніку лишали, відступали, кидали, тікали. Тобто такі моменти були. Ми особисто не попадали, бо в нас трошки така інша робота. Це дрони ударні, да, там аеророзвідка, ну і є ще там одна спеціалізація, це стрільба на великій відстані. Але, знову ж, ну, ми не стикалися з тим по техніці, ми не зустрічалися. Та, от таким чином, щоб ми там її отримали. В Лук'янівці було, тоді передали її в ЗСУ. От, а більше ми особисто не попадали в такі моменти. Бо такі моменти, вони просто, ну, крім того, що, як на Харківщині говорять, та, наскільки там росіяни при відступі зуміли поповнити запаси техніки для Збройних сил України, ну, багато, напевно, свідчать і про мотивацію або моральний дух тих агресорів, які наступають. Не знаю, чи ви можете порівнювати, бо, напевно, ну, в силу своєї специфіки не стикаєтеся кожен день, але чи є оця різниця, чи помітна вона вам в мотивації росіян? Ну, дивіться, мотивація в нас з ними різна. Та, ми боремося за свою землю, а вони прийшли нищити нас. Да, і вся наша історія полягає в тому, що скільки існуємо ми, скільки існують вони, крім того, щоб знищити нас, ніколи нічого не було іншого. Тому і яка може бути мотивація в них, да, там, вони ж не пробують щось відвоювати своє. Да, там, то, що їм вбивають в голову, це є одне. Але ми боремося за свою землю, за своїх дітей, да, за свої сім'ї. Ми боремося за те, щоб ми існували далі, як нація. А вони борються за те, щоб знищити нас, як націю. Тому і нема в них мотивації такої, за що варто вмирати і боротися. Святослава, я вам дякую за цю розмову. Просто бажаю, щоб ми нарешті перемогли якомога швидше, а ваші навички роботи з дронами і аеророзвідки, ну, вже пригодилися нам в мирному житті. Дякую за те, що ви робите. Дякую.